Так, на ганку гімназії номер 103 урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям закладу Тимофію Фесенку та Максиму Селезньову, воїнам, які мужньо боролися за мир в рідній Україні. Тимофій Фесенко навчався у Криворізькій гімназії номер 103 до 1995 року. Його згадують, як завжди, привітного, щирого та відповідального чоловіка. 14 листопада 2022 року Тимофій поповнив лави прикордонних військ. Воював з окупантами майже рік. Спочатку разом із побратимами тримав оборону блокпостів на Харківщині. Згодом давав відсіч ворогу на Донецькому напрямку. 11 листопада 2023 року мужній воїн загинув внаслідок ворожого обстрілу поблизу села Кліщіїв, що на Донеччині. Вдома героя не дочекались батьки, дві донечки та дружина. Тимофій завжди посміхався, в нього дуже красива посмішка, очі кольору волошки. І останній раз, коли я з ним бачилась, я його запитала: «Тіма, як закінчиться війна, ти зразу мобілізуєшся?» А він служив в прикордонних військах, а він каже: «Ні, ще будемо служити 2 роки, тому що потрібно кордон відновлювати, багато буде роботи». Ну, на жаль, і війна не закінчилась, і Тимофій погиб. Випускник гімназії Максим Селезньов за життя був активним, харизматичним компанійським чоловіком. Ніколи не скаржився на труднощі. В мирному житті працював у ресторанному бізнесі. 23 серпня 2023 року долучився до окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Разом із побратимами стримував навалу російських окупантів на Авдіївському напрямку. 12 жовтня 2023 року захисник загинув під час мінометного обстрілу. Тепер мужньому воїну навіки 30 років. Люди живі, поки живе пам'ять в наших серцях, і це наш обов'язок пам'ятати про них. А ці меморіальні дошки, вони для того, щоб ті наші випускники поглядом зустрічали, проводжали учнів, вчителів і мешканців нашого Кривого Рогу, і щоб ми завжди пам'ятали, що жертва, вона не марна, коли люди загинули за свою країну. Меморіальні дошки будуть постійним нагадуванням для усіх нас, яку ціну ми платимо за нашу свободу. Важливо знати та пам'ятати імена героїв, які віддали свої життя за наш з вами спокій. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.